відчує, що, тому що життя ще ніколи ніхто не відміняв. І коли ми разом, а Україна багатонаціональна країна, я хочу заповідати, як мої авторські пісні. Ти не коряч, ворони чорний, тихою журбою, полети до дівчиноньки дрібною сльозою, бо козак воді не тоне, вогні не згорає, а як рідну пісню чує, серце замирає. Запалива та малюльку, поки то не вдача, може плакати горілка, та й козак не плаче. Укріпи нас Господь, і Україна – це сила, це наша перемога. Дякую. Коли ми разом, то Небесна канцелярія все. Слава Україні, героям слава! Дякую.